Бюджет участі – так називається новий спосіб перерозподілу бюджетних коштів Житомира. Основна його ідея – це залучення кожного бажаючого до вирішення проблемних питань чи організації культурно-мистецького життя міста. Коли люди самі визначають проблемні місця в місті, самі генерують ідеї, як їх вирішити, ці проблеми, і самі подають проєктні пропозиції, самі за них голосують, і тоді ці ідеї реалізуються. Під громадський бюджет виділено 9 мільйонів гривень. Бюджет кожного поданого проекту не має перевищувати 1 мільйона гривень. Крім того, подавати свої проекти може лише одна людина. Громадські організації до участі не допускаються. Це не можуть бути великі проекти, спрямовані на будівництво там, не знаю, якихось складних споруд і так далі. Це мають бути короткі проекти, які легко реалізувати за один рік. Проекти можуть реалізовуватися лише на тих територіях, які належать міській владі, тобто є в компетенції міської ради. Це не може бути на приватній території, це не може бути на державній власності, наприклад, це військова частина, це не є власність громади. І тому це дуже важливо визначити, де буде реалізовуватись проєкт. Ну, мова йде про тверді проєкти, тобто тверді, які залишать по собі якийсь слід. Ну, не знаю, там лавочка, турніки. Можуть бути і м'які проєкти. М'які проєкти – це мова йде, наприклад, якийсь фестиваль. Ну, і тут немає прив'язки до землі, наприклад. Але є прив'язка, наприклад, дозволу на проведення такого фестивалю від міськради. Проекти своїх ідей житомиряни та жителі інших міст зможуть подати до 1 вересня цього року. Потім в Житомирській міській раді ці проекти будуть перевірені та винесені на голосування громади. Усі бажаючі з 1 по 14 жовтня зможуть прийти на так звані виборчі дільниці та обрати 5 проектів, які вважають найбільш доцільними для реалізації. Але це не означає, що вам дають гроші. Реалізовувати проекти будуть відповідні структурні підрозділи Житомирської міської ради, виконавчі органи, як реалізовують інші бюджетні програми. Сам автору проекту не будуть даватись гроші, але він може і має контролювати, ходити, перевіряти, дивитись, тобто, щоб все зробили так, як оце є учасницька дія. Це не просто виграли твій проект, а ти маєш якби до останнього супроводжувати цей проект, аби переконати, що дійсно воно так. Подавати проекти потрібно на спеціальних бланках, які можна знайти, як і всю додаткову інформацію на сайті Житомирської міської ради в розділі «Бюджет участі».